А що тут відбувається? Хто прокоментує? Дівчата, що тут відбувається? Ніхто не знає. Скажіть, ярмарок у нас, ярмарок. О. Ми продаємо, ми гроші збираємо, бо нам потрібні гроші дуже. Нам хлопцю допомагати. Гроші всім потрібні. Все своє. А, все своє. Сонечка, Аліна, працює. Втроєм набираєте, убери коробочки. Дерево, да. Девочки, конфетку продайте ребенку. Да. Да, сейчас я тебе сдачу дам. Алена, я же сдачу. Сейчас не торговаться, торговаться. А що тут відбувається? Тут фокуси. Фокуси? А я чув, тут хтось заробив перші гроші. 2 гривні. Покажи. А за що? За фокуси. За фокуси? Так. Ти наперсточник, що ли? Наперсточник? Які фокуси? Да? На пальце. А, з пальцем. Сам заробляю собі. Ясно. Що ти тут тихо стоїш? Треба заволікати, кричати. Підходьте. У мене голос. Голос немає. Значить, треба було плакат зробити такий, підняти над головою. Плакат, але... Ну то свій, щоб був. Шановні батьки, шановні класи, наші вельми поважні карабійники. Я вже наївся. Можна додому? Ні, я купляю. Тільки-но закінчився 5-й урок. Дозвольте, будь ласка, їм дойти до ваших смаковників, бо наша умова ярмарку після 5-го уроку. Дякую вам за порозуміння.